прийшла Україна, я обрадувалась і ждала, поки прийде Україна. А коли вона прийшла, мені ще таке відчуття, що мені так сподобалось, і такі відчуття, що вернулася Україна, радість. Коли ми побачили, що Україна вернулася, ми зразу ж побіжали всі і почали махати, там фотографуватися. Мені подобається в Херсоні, я чекала цього моменту. В русську школу, коли були тут росіяни, ми ходили в русську школу. А зараз, коли прийшла Україна, поки ми чекаємо, коли відкриється школа і будемо ходити далі. Тому що я більше ходила в школу українську, а русську я там ще нічого не понімала. І мені подобається українська школа більше. Я там більше розумію, більше прожила в Херсоні, я здесь родилася. А як тебе звати? Я Вероніка. А скільки тобі років? 10. Я хочу сказати, що мені більше подобається ходити в нашу українську школу, тому що язик понятний, а русский язык там много непонятных букв, которые мы еще не знаем. И мы здесь уже прожили много лет и уже научились украинскому языку. Так что мы. А скажите, а вы боялись войны? Вы боялись пострелів? Да, очень. Мы сидели дома без воды, без света. Мы сейчас хотим дуже світла води, бо я не знаю, коли її включать, но стільки тяжкості. Так. Тому що немає води. І ще зараз хочеться приготувати їсти, і води почти нема. Но ми чуть-чуть запаслись, поки є. Поки є чим. What's your name? Name and age. Аля. Аля, скільки тобі років? 8. 8, так? Прекрасно. Дуже вам дякуємо. Дякую. What's your age? 8. 8. Both of them? 10 and 8. Спасибо, да, beaucoup.